Все тече, все міняється. Цей вислів давньогрецького філософа Геракліта в умовах існування Миколаївського житлового фонду набуває нового значення. Сумний стан комунікацій змушує до постійних ремонтних робіт. Зі скаргами на дірявий дах, протікаючі труби системи водопостачання та неутеплені будинки, до депутата по своєму округу звернулися мешканці багатоквартирних будинків по проспекту Героїв Сталінграду. Чи були люди почуті, дізнайтеся прямо зараз. Декілька відремонтованих крівель висотних будинків, заасфальтовані проїзди у приватному секторі. Крок за кроком Олександр Малікін, депутат міської ради від партії «Опозиційний блок», намагається відповідати на звернення мешканців свого округу та змінювати їхнє життя на краще. Нерідко спроби усунути одну проблему тягнуть за собою цілий віз інших. Так сталося, коли депутат відгукнувся на прохання про ремонт під'їзду мешканців будинку по проспекту Героїв Сталінграду, 65. Ко мне обратились жильцы этого дома, как к депутату по округу, с целью помочь в ремонте подъездов. Но когда я вместе с ними посетил подъезд и увидел, как кусками просто отваливается штукатурка, грибок, плесень, стало понятно, что причина кроется не в состоянии лестничной клетки, а, видимо, в подвале. Спустили жильцами в подвал. Ну, то, что вот мы там сейчас видели, это просто... фільм ужасів якийсь, ось такі є підвали в місті, к сожалению, ось такі комунальні дома з такими підвалами є в місті. Аби усунути першу причину протікання, треба замінити старі труби системи водопостачання. Немала вартість матеріалів та робіт в попередні роки не лишала місцевим жителям надії на ремонт. Та Олександру Малікіну вдалося відстояти виділення на даний об'єкт необхідної суми. Я думаю, це тільки перший етап цих робіт. Ну, звісно, я... просто удивлен, что сюда, видимо, нога чиновника еще, как бы, даже коммунальщика какого-то, видимо, не ступала. Я вам хочу сказать, что было очень непросто доказать необходимость проведения этих работ, доказать их немедленную необходимость проведения в этом году. Доходило до скандалов, конечно, до упрашиваний. Я скажу, не буду называть фамилию, обещал некоторым чиновникам просто закрыть в подвале и переночевать, что нам жильцы это устроят. Ну, слава богу, вот ситуация сейчас меняется. Будем надеяться, что этот дом и другие дома мы все-таки как-то потихоньку будемо приводити в порядок і на округі, і в місті в цілому. Окрім заміни труб, даному будинку, аби стати комфортним для проживання, ще доведеться пережити чимало ремонтних робіт. Починаючи від підвальних приміщень, в яких ще потрібно налагодити систему вентиляції, і до стін, що потребують утеплення. Останнє, переконаний депутат-опозиціонер, стане можливим в рамках реалізації програми «Теплий дім», із якою Ігор Дятлов, голова фракції «Опозиційного блоку» в міськраді, йшов на вибори. От подвала и до крыши утепление стен, окна, как бы все коммуникации. Эта проблема сейчас стоит очень остро. И опять же, я надеюсь, что в следующем году, вот с тем, что уже и городская власть, и горсовет определились, что для нас крайне важно вот работать в системе энергоэффективности, ну, я думаю, в следующем году удастся сделать больше. Хотелось бы. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для программы «Объектив».